Вітаю вас, друзі, ви на каналі Салобіт, я незмінний ведучий, я Данило. Сьогодні, друзі, засидівши, так мовити, ну, насправді не так давно, десь годину тому, так і сиджу, ну, який би трек розібрати сьогодні, да? Щось такого, насправді, сьогоднішня п'ятниця така, да, от, от минула п'ятниця була дуже сильно насичена релізами, да, ця п'ятниця така, знаєте, перехідна трошечки. І тут я таки дивлюся, новинка ще п'ятниця, на першому місці Latex Fauna. Я думаю, ого, я цих хлопчиків ні разу, мені здається, не оглядав. Я вам скажу найбільше, я навіть ні разу не слухав, мабуть, їхні треки. Тому, мені здається, це буде дуже цікаво. Ну, це сьогодні, от буквально, коли я готувався, хоча б послухав чи не українською, чи англійською треки, то да, от це вперше послухав. Тому, друзі, поїхали, я думаю, буде дуже цікаво. У нас є кліп на ютубі, прем'єра, Latex Fauna світ. Бачите, кружочок крутиться, а це значить що? Значить, ми будемо зараз слухати трек Latex Fauna і дивитися кліп. Let's go. Єрбак, ну понял. Околиці вбираються у шати, бо квітень абрикоси пробудив. Окей. І ранок лється в сталінську кімнату, як те розе, що вчора я добив. І ти така, прокинувшись, не зразу зрозуміла, де це ми. І я мовчу, бо тут не треба слів. Ого-го! А ти береш мене уранці, наче серце, бо я тобі відмовить не посмів. У вікна лине цвіт із подільських парубів, okay. Ніби подільський парубок на духа всесвіт. У вікна лине цвіт із подільських парубів, ніби подільський парубок на духа всесвіт. Ооо, це хуяно було. Хороший дроб, окей? Вулицями байдикує вітер, залицяю чисто абрикос. Окей. У шибах мружаться коти-бандити, і ні про що не думаю всерйоз. Я такий щасливий, що прокинувся і бачу все. Блін, до речі, прикольно. І слухаю весни імператив. А ти береш мене уранці, наче серце, бо я тобі відмовив не посмію. У вікнали не цвіт із подільських пагорбів, ніби подільський парубок на духа всесвіт. У вікнали не цвіт із подільських пагорбів, ніби подільський парубок на духа всесвіт. А дробу охуєнно, ну дуже охуєнно. Ого. У вікна лине цвіт і
Товариство львівських пагорбів, ніби львівський парубок, на духах все світ, у вікна є нецьки. Ага, як звідси буває, ніби львівський парубок, на духах все so sweet. Okay. So sweet. Блін, до речі, трек 444 тупо, да? А сказати, ну, окей, відчувається, що він 444, да? Давайте скажімо так, да, бувають такі випадки, скажімо так, коли ти оглядаєш якийсь трек, він там іде 5 хвилин, а ти такий, оп, і не помітив. Тут все ж таки помітно, помітно, що він іде майже 5 хвилин. Але у них дуже доволі добре вийшло зробити ці 5 хвилин цікавими. Плюс з кліпом, так, кліп класно, насправді, стилізований під такий якийсь ретро-вайбик. Тут у нас ці старенькі телевізори, де, да, де жінки дивляться на них періодично, то в ванні, то от, їдучи в поїзді, да, в плацкарті, то сидячи десь, то, я не знаю, ще, якась, ще якісь приколи. Коротше, я не знаю, цікаво, чи є тут якась от, скажімо так, сенсове навантаження в цьому кліпі, да? Можливо, якраз тільки всі ті дівчата, як ми бачили, да, не так далеко, от зараз я вам покажу, ось, умовно, да? От видно, що це за допомогою Шаї, я так розумію, чи фронтмен гурту Latex Fauna, то стоїть, типу, але з довгим волоссям просто, да? Типу, можливо, якраз тільки всі ті дівчата, це або умовно за допомогою штучного інтелекту зроблені, типу, ці учасники гурту Latex Fauna, я не знаю, це гурт чи ні, як мінімум, на телевізорі ми бачили тільки одного, ну, людину, да, як розумію, якраз таки вокаліста, да, фронтмена. Я просто взагалі не знайомий з Latex Fauna, я не знаю, але я думав, як мінімум, що це гурт. Але, типу, всі інші дівчата, як мінімум, не виглядають, що вони зашаїщені, так би мовити, да, якщо так можна виразити. Це, до речі, вона їде на цьому, да? А, ні, вона стоїть, окей. Ну, да, як мінімум, не видно по них, тому я тут хуй його знаю. До кінця, але, блін, зйомка дуже класна, камера отак крутиться, да, отак періодично, легко, дуже так плавненько крутиться. Щось відбувається постійно на екрані, реально кожні 5 секунд змінюється кадр, да, і, типу, і дуже гарно камера працюється з камерою, скажімо, камерамен, респект. В цілому, хороший кліп, реально хороший кліп, це прям, знаю, приклад того, наприклад, як, типу, тебе знімати муд-відео, да. Ідеально, от муд-відео ідеально підходить до того, що ми почули. До речі, 3.14. Отак. Так, з приводу треку, да, що мені сподобалося? Да, знову ж таки, це такі якісь у нас на музику там умовних 90-х нульових, да, такі якісь ретро-вейв умовно від Latex Fauna. До речі, чомусь я думав, що Latex Fauna це такий, якийсь, скажімо так, дуже сміливий, в плані тексту проєкт, да? Раніше я так думав, але от я послухавши їхні треки, якось і не почув цієї оцих сексуальної сміливості, да, яку я від них очікував. Можливо, їх переплутав з якимось іншим гуртом, таке теж можливо, да? Але, типу, я дійсно очікую, як мінімум, такі просто назву гурту Latex Fauna, да? Те, що у них там в Spotify в карті артистка, оце зверху шапочка, да? Де вони такі всі там голі стоять в цих, в костюмах пожежників, да, і я типу, і тут, да, от ми починаємо буквально з дівчини голої, з оголеними, власне кажучи, цілом оголеним, да, і, типу, я подумав, що тут реально буде якийсь сексуальний підтекст, можливо, він є, але, як мінімум, я його не почув, можливо, я не розібрав текст, таке теж можливо. Там є, до речі, опис до цього треку, треба почитати його. Цікаво, що там. Нову пісню «Світ» присвячено подільському вайбові, ну, це, в принципі, було понятно, що він там декілька разів казав «Поділ». Начебто. Ось вам подільський парубок, щось таке. Ось вам the story behind. Якось директор гурту Боря щиро здивався, що в українському мові є таке слово «надщесерце». А, ніхуя. Його вразила пушканість комбінаторики морфем. Їбать це слово. «Зезюлексус». Розчулився, що Борис проникся естетикою Кримови і пообіцяв написати пісню зі словами «надщесерце». Я, до речі, не почув цього слова, можливо, його не розібрав. Воно має бути вишуканою, немов вірш шістдесятника. Окей, шістдесятника. Сказав «Зезюлексус», боже, сказав, зробив. Спершу написали куплети, я, в принципі, спочатку придумався, як соло-партія Случанкевича. Однак потім, гуляючи по долам, Митя придумав лірику.
Далі приступили до аранжування, і коли скомпонували, стало зрозуміло, що йому потрібна рука саунд-продюсера, чия музика є хрусткою, блискучою, ну, до речі, є таке, да. І не мов пиздата кожана курточка. Вирішили звернутися до Жені Манекена Філатова за продакшною огранкою, аби самородок став ювеліркою. Подейкують, що Ната Жищенко навіть просила Женю саме нам. Робити іменно піздата. Працювати на піздата, дуже вдячні, Жені, Наті, на цей мать. Опис дуже кайфовий, я прям кайфую, коли читаю. Ну а далі видно грай. Тут ми кланяємося в нозі Віталіку Єрмаку, нашому режисерові, що їздив з нами в тур Європою і США. І це не знімав жінок з телевізора, вони були навіть не проти. А Денис Селезньов, оператор і крутий велосипедист, витримав кілька годин голого тіла Лексус. Навіть не подав виду, тримався молодцом. Бачите, скільки все цікаво сказати про цей тюр, ви можете сказати, його нарешті така вишукана літературна майстерна лірика. Та ні, друзі, таке ми могли записати ще в школі. Це на поверхні, так люби світ рамує. Це правда, а ти візьми, придумай чтивий хід про мене усього устраю. Але ладно, світ теж його, прийшліть його якомусь подільському парубку. Блін, дуже класний опис текст. От, блядь, охуєнний опис, типу, до треку. І з матами, і з цікавою, скажімо так, текстовою складовою, да, з цікавою сенсовою складовою. Я думав, до речі, вони будуть пояснювати канті цей трек, але, типу, воно таке. Просто, знаєш, скоріше, як придуманий був цей трек. Окей. І знову ж таки, я дуже хвалю аранжування в цьому треці. Дуже хороше аранжування. Типу, я не хочу сказати, що воно якесь йобнуте, якесь унікально... інсейнове, знаєш, що ми ніколи такого не чули. Так, да, воно доволі, типу, скажімо так, не замислувати, да, якщо, наприклад, умовно порівнювати з тим же ретро-емом, наприклад, на Заході, да, там люди бувають, придумують якось цікавіше, да, обігрують цей саме ретро-ем, якось, знаєш, світіше на нього дивляться. Але в цілому Latex Fauna дуже добре вийшло передати веб, передати атмосферу аранжуваннями, особливо коли влітається бас-гітарка. Я люблю бас-гітарку, вона тут дуже красна, дуже класні прогресії створені. Хорош! Питань до Latex Fauna немає, ахуєнний трек. Я вони потрапляють, дійсно, в плейлист каналу Sal of Beat. І як бачите, от зараз я вам показую світ, плейлист каналу Sal of Beat. Отак от. Світ плюс плейлист каналу Sal of Beat. Потре підписатись, до речі, друзі, на плейлист каналу Sal of Beat. Я думаю, що вам, скоріше, це подобається. Сподобається те, що ви тут побачите. Тут дуже багато різної, різнопланової музики. Як бачите, і ретро-вев, і поп, і реп, і треп. Тут все, що хочеш. І олдскул реп. Тут, я кажу вам, гайпер-поп, тут все, що хочеш. Всі, так мовити, перли української музики знаходяться саме тут, друзі. Тому, типу, підписуйтесь на цей плейлист. Також підписуйтесь на цей YouTube-канал. Якщо вам сподобалося те, що ви побачили, якщо вам сподобалося те, що ви почули, як я розмовляю, як я прикалуюся, як я сміюся, якщо вам це сподобалося, то підписуйтесь на цей канал. Ставте подобачки, друкуйте коментарчики, покликання в описі на плейлист каналу Sal of Beat, який ви бачите перед собою, на мої соціальні мережі, на соціальні мережі гурту Latex Fauna теж. Друзі, хотів сказати, що сьогодні буде стрім на YouTube. О 18 годині вечора, скоріш за все, якщо буде все нормально зі світлом, да, то будемо десь о такій годині запускатися і будемо слухати п'ятничні новиночки, які вийшли. Тому якось так, друзі. Дякую величезно, що подивилися це відео. Пам'ятайте, що все буде Україна, і ми побачимося з вами пізніше.